Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова і далі коротко про основне. Підбито підсумки міського конкурсу «Городянин року 2017». Хто переміг і які 4 додаткові номінації ввели в конкурсній програмі у нашому випуску. Завершився конкурс на посади головних лікарів. Частина обласних лікарень отримала нових керівників, а подекуди головні лікарі залишились на своїх самих місцях. Тиждень масляний у самому розпалі. Долучитися до стародавніх українських традицій вирішили і у школі-інтернаті для дітей з вадами слуху. Українська армія змінилась за останні 3 роки. І тільки на краще. Про це заявив президент України Петро Порошенко на оперативному зборі керівного складу Збройних сил України. Акцент зробив на мобілізаційні різних родів військ. Ми кардинально і прямо по ходу бойових дій перебудовуємо не лише їх, а увесь сектор безпеки і оборони нашої держави. Приводимо його у відповідність стандартами НАТО. І за ці роки військо суттєво підвищило боєздатність. Рівень всебічного забезпечення можна вважати хоча й не ідеальним, але таким, який вже дозволяє якісно виконувати визначені завдання. Ми значно наростили склад Збройних сил України. Нас вимушує це робити агресор. Сформовано 16 нових бойових бригад. Відбулися суттєві зрушення в організації, оснащеності, підготовки високомобільних десантних військ. Я вважаю, це було абсолютно виправдане рішення, і вони стали ефективною боєздатною складовою Збройних сил України. 59-й військовий мобільний госпіталь організував надання медичного обстеження та лікування цивільного населення Луганщини. Подробиці далі в сюжеті. За майже 3 місяці такої роботи діагностовано та проліковано понад 500 пацієнтів. Ми також і не тільки там амбулаторну допомогу, амбулаторну поліклінічну, ну, маємо дозвіл оперувати, надавати оперативну допомогу. Спочатку на такі послуги військового мобільного госпіталю місцеве населення відреагувало з насторогою, але згодом, як зазначає виконуючий обов'язки командира підрозділу, почали довіряти спеціалістам. Проте пріоритетною залишається задача надання допомоги військовослужбовцям. Надаємо кваліфіковану медичну допомогу з елементами спеціалізованої, стабілізуємо поранених, уражених і відправляємо подальший етап медичної евакуації на Харків. При необхідності на місто Дніпропетровськ. На даний момент відділення, в якому лікування проходять захисники, заповнене на 50%. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Російсько-окупаційні війська продовжують в односторонньому порядку порушувати будь-які домовленості. Загалом зафіксовано 59 обстрілів. Одного нашого військового поранено. Російсько-окупаційні війська продовжують в односторонньому порядку порушувати будь-які домовленості. На Маріупольському напрямку 120 та 82 мм мінометів вони обстрілили Широкине та Водяне. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Гнутове, Талаківку, Водяне, Павлопіль. По Трамчуку та Широкиному вогонь вели БМП противника. На Донецькому напрямку 120 та 82 мм мінометів обстріляли Авдіївку, Луганське та Опитне, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Луганське, Зайцеве та Кам'янку. По Кам'янці вогонь вів снайпер, а по Авдіївці – танк. На Луганському напрямку з 82 мм мінометів обстріляли Катеринівку та Новоолександрівку, з гранатометів – Станицю Луганську. Загалом зафіксовано 59 обстрілів, одного нашого військового поранено. Найскандальніший конкурс на посади керівників обласних медичних закладів закінчився. Хто став новим головним лікарем, а хто залишився на своєму колишньому місці – далі у сюжеті. Понад півроку тривали скандали та гострі обговорення стосовно претендентів на посади начальників медичних установ області. Саме стільки часу знадобилось конкурсній комісії, щоб визначити перших 9 головних лікарів. Серед них на посаду начальника Миколаївського обласного центру здоров'я обійняла Оксана Баланська. Бої за Миколаївську обласну психіатричну лікарню номер 1 відбулись між Віктором Очколясом, Олегом Черешовим та Людмилою Шермет. Проте комісія все ж обрала останню учасницю.
А перемога Павла Георгієва стала очікуваною. Павло Васильович продовжує очолювати Миколаївський обласний протитуберкульозний диспансер. А Тетяна Георгієва залишилась головним лікарем Миколаївського обласного дитячого туберкульозного санаторію «Дубки». Наразі триває розгляд претендентів на вакантні посади, що залишились незайнятими. Серед них виділяються дві посади головних лікарів – Миколаївської обласної лікарні та Миколаївської обласної дитячої лікарні. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві створять комісію, яка буде займатися розподілом знарядь лову між рибалками та підприємствами весь поточний рік. Таке рішення прийняли на розширеній нараді стосовно питань біологічних водних ресурсів. Заявки на отримання права користування знаряддям подали 28 підприємців та приватних осіб. На першій нараді зафіксували 100% явку. Галузь, в якій ми працюємо сьогодні, коли наша держава переживає час важких випробувань, набуває особливого значення. І справа тут не лише в тому, в якому стані ми передамо наше природне багатство прийдешнім поколінням. На часі це питання продуктової, харчової безпеки нашої держави. Після нетривалого підбиття підсумків діяльності за минулий рік одразу перейшли до прочуханки несумлінних рибалок. Хочеться нагадати про необхідність дотримання правил промислового рибальства ще раз, режиму промислового рибальства, а також все-таки необхідність сплати накладених стягнень. Вибачте, якщо рішення є, то воно має бути виконано. Через те, що серед претендентів на посади членів комісії та на отримання приладдя, а також іншого риболовецького спорядження, були претенденти з інших областей, це викликало деякі питання у представників Миколаївської області. При розподіленні родів лова учитувати исключительно пользователей Миколаївської області, поскольку ці пользователі платять здесь налоги і ці пользователі содержать робочі місця. Ми не можемо відкинути користувачів за ознакою належності до певної області. Я пропоную користувачам. Попереду ще багато питань стосовно розподілу рибальського оснащення. Адже ця галузь в південному регіоні має суттєве як економічне, так і стратегічне значення. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському зоопарку спалаху пташиного грипу немає. Про це вже повідомило керівництво звіринцю. Офіційного документального підтвердження поки що немає. Але головний ветеринарний лікар зоопарку Володимир Явкін, який зараз перебуває в Києві, вже повідомив результати експертизи. Всі аналізи негативні. Це означає, що понад 900 птахів, у тому числі і 300 рідкісних, занесених до Червоної книги, не будуть знищені. Вогнеборці під час ліквідації пожежі в центрі Миколаєва через балкон евакуювали заблоковану у власному помешканні літню жінку. Але під час рятувальної операції господарка помешкання мало не вкоротила собі віку. Від випадкових перехожих на екстрений номер 101 надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на останньому поверсі 5-поверхового житлового будинку, розташованому на проспекті Центральному. По прибитию к месту пожара было установлено, что женщина на 5-м этаже просит о помощи. С помощью трехколенной лестницы и штурмовой было принято решение о спасении. Але на цьому моменті і почалися несподіванки для рятувальників. Коли подавали лестницю, вже штурмову, жінка почала пригати на лестницю, не дожидаясь того, що її встановлять. І вона сорвалась з етажа. І в цей момент я її поймав і затягнув на 4-й етаж. Хто знає, чим би завершився стрибок людини, яка в пошуку порятунку від вогняного пекла відважилася на такий стрибок, якби не блискавична реакція рятувальника. Та навіть попри збережене людське життя, за лічені хвилини квартира вигоріла вщент. До гасіння пожежі було задіяно 4 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Наразі причина пожежі встановлюється. Після того, як лікарі оглянули постраждалу та надали їй першу медичну допомогу, рятувальники спільно з медичними представниками передали жінку бригаді швидкої. Наразі жінка в опіковому відділенні Миколаївської міської лікарні. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Підбито підсумки міського конкурсу «Городянин року-2017». Хто переміг і які 4 додаткові номінації вели в конкурсній програмі – про це сьогодні дізнавались на прес-конференції наші журналісти.
Голосування традиційно відбувалося у два етапи. Експертам довелось багато працювати, обираючи найкращих. У першому турі ми опрашуємо відносно небольшу частину експертів. І експертами зараз являються першого туру являються наші победители предыдущих лет. Во втором туре мы определяем тройки по результатам первого тура в каждой номинации. И во втором туре принимают участие у нас в списках более 600 человек. Номінації ЗМІ тривалий час не мали такого резонансу, але цього разу вийшло все навпаки. Вперше оргкомітет дозволив брати участь у програмі інтернет-виданням. Неочікуваними були і результати голосування. В цій номінації взагалі у нас як-то фіналісти підійшли майже поровну. Оргкомітет признал победителями, горожанами года, Индиков Ярослав Владимирович, тележурналист, директор Николаевской дирекции Национального общественного телевидения Украины. И Лохматов Андрей Петрович, корреспондент интернет-издания «Преступности нет». Також до програми додали додаткові 4 номінації. Оголосили і причину таких кардинальних змін. Учитывая мнение экспертов и общественное мнение, в этом году оргкомитетом были учреждены специальные номинации. Мы решили так отметить 20-летие нашей программы. Еще одна специальная номинация – помощь украинской армии. В этой номинации оргкомитет решил отметить волонтерскую группу «Кулинарная сотня». Останнім на прес-конференції оголосили володаря головної номінації. Тож, хто став людиною року? Напомню, вона присваюється по совокупності, як це, заслуг. Причому чоловіком року може бути той, хто... Я вам зроблю замечання. Він в ефірі просто. Тот чоловік, який вже отримав звання «Горожанин року», тобто на чоловіка року може претендувати тільки такий. В этом году присвоить звание «Человек года» премию Дмитрию Дмитриевичу. На прес-конференції також представили головний приз – статуетку, яка є унікальною. Вона має вигляд Святого Миколая, вручається тільки переможцям конкурсу. Нагородження відбудеться цієї суботи в обласному палаці культури. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Краєзнавство – не тільки наука, а й стан душі. Результати 10-ї обласної краєзнавчої конференції презентували новим друкованим виданням. Нові дослідження з історії, етнографії та культури – така назва збірки. Вона об'єднала наукові пошуки значної кількості авторів. На презентації ділилися важливістю та значенням подібних наукових заходів для регіону. Більше привернути увагу науковців до кожної із напрямків роботи і етнографії, і культури, археології, історії. Конференція відбувається раз на два роки. Такі наукові зустрічі дають можливість не тільки для пошуків та якісної роботи. Вони гуртують молодих науковців, адже перші збірці деякі з авторів дали народження, будучи ще студентами. Саме в таких зустрічах народжуються інколи нові ідеї, знаходяться нові шляхи пошуку, можливо, під час дискусії відкриваються якісь нові сторони тієї чи іншої проблеми. Важливість подібної праці не лише наукова. Цікаве, незвідане для себе, дізнались навіть видавці збірки, працюючи над текстами. Матеріальна та духовна культура, музеєзнавство, видатні постаті краю та навіть природа Миколаївщини. Зміст видання вражає кількістю статей. Окрім авторів, отримають примірники навчальні заклади, бібліотеки та інші установи. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Наркоманія – біда 21-го сторіччя. Актори Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру роблять свій внесок у боротьбу з цією хворобою. До проєкту під робочою назвою «В майбутнє без наркотиків» долучились представники Центру соціальних служб, реабілітаційні центри, психологи та звичайні школярі. Головне завдання ініціативної групи – не перетворити задум на понуру форму лекцій. Для самого ж театру це новий шлях, тому вони потребують допомоги, адже показ вистави – це тільки початок роботи. Одной из важных задач является все-таки организация некоего молодежного движения и в средствах массовой информации и без них, которые будут заниматься продвижением этой идеи, а идея основная – это
наркотики – это не модно. На чергову зустріч запросили школярів, позиція та небайдужість яких вразила присутніх. Если мы создадим какую-то определенную организацию, туда мы подключим различные хореографические коллективы, будем устраивать флешмобы, то я думаю, это даст какой-то результат. Потому что, как я уже говорил, у современной молодежи проблема – это просто нечем заняться. И именно когда нечем заняться, человек начинает курить, пить, употреблять наркотики, и все это, соответственно, приводит к очень плохим последствиям. Під час зустрічі в форматі круглого столу обговорили організаційні питання та розділили обов'язки. Ті, хто долучився до проєкту, вірять в його позитивний результат та готові над цим працювати. Если мы проводим творческое мероприятие, вот в данном случае привлекаем в форме, да, театр, если мы говорим о театре, то, возможно, это сработает не только как профилактическое мероприятие, а кого-то из детей мы сможем и заинтересовать не пойти на улицу, а пойти в театр, в какую-то художественную школу, в какую-то деятельность. Меня потрясло это. Люди, которые после 12, после 15 лет употребления наркотиков, они вышли из этого состояния и не хотят рассказать людям, что можно выйти. За світовою статистикою від наркоманії йдуть та лікуються лише 2-4%. Але це стимул для координаційної ради проєкту та акторів театру. Прем'єра вистави «Сім'я Вурдалака» відбудеться вже 1 березня. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Бути чи не бути студентському обміну між Україною та Литвою? Саме це обговорювали на зустрічі начальника відділу у справах молоді міста Вільнюс зі студентами вищих навчальних закладів Миколаєва. Оскільки левова частина молоді – це студенти, зустріч з ними була неминуча і не могли не порушити питання можливості студентського обміну між Миколаєвом та Вільнюсом. Цей захід спрямований на те, щоб встановити зв'язки між містом Вільнюсом і нашим університетом. Це одна із наших цілей сьогоднішньої зустрічі. Наголосили, що хоч наші країни близькі за менталітетом, проте система вищої освіти має деякі відмінності. Высшее образование, оно на самом деле достаточно большое. У вас 200 университетов, у нас всего 20 университетов. У вас есть национальные университеты и, я так понимаю, не национальные. В Литве нет разделения. У нас есть или университеты, или коллеги. Конечно, немножко система финансирования в Литве отличается от финансирования студенческих представительств на Украине, насколько я смог за эти дни углубиться в эту проблематику. Обговоривши поняття молодіжної політики у наших країнах, суттєвої різниці не виявили. А от студентське самоврядування у Вільнюсі відрізняється від миколаївського. Отличается то, что в законодательном уровне, если в Вильнюсе, в принципе, это самостоятельные юридические лица, которые могут вести определенную самостоятельную политику, то, к сожалению, у нас правовой статус органов самоуправления четко не определен, то есть фактически обозначено, что они есть, но полномочий, то есть как таковых не самостоятельных, у них, ну и распорядительства, и всех тех вытекающих у юрлица у них нет. Хоча наші країни мають багато різного, проте всі учасники зустрічі погодились, що академічна мобільність між нашими містами матиме тільки позитивні наслідки для обох сторін. Зокрема, це можливість вивчити іншу мову і розширити свій світогляд. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. «Ми є» – під такою назвою відкрилась унікальна фотовиставка особливих дітей. 30 світлин вперше розмістили на стінах однієї з миколаївських кав'ярень. Таким чином благодійники закликають відвідувачів не бути байдужими до хвороб малечі. Благодійний фонд «Соняшник» допомагає збирати кошти на потреби хворих дітей більше 5 років. Волонтери організовують різноманітні заходи та акції. У такому форматі фотовиставки світлин маленьких пацієнтів працюють вперше. Ці діти живуть серед нас. И что они такие же члены общества, как и мы с вами, что не надо бояться, что надо их принять. Посмотрите на фотографии, какие это красивые, с умными глазками. Это такие же дети. Безкоштовну фотосесію зробила відомий миколаївський фотограф Ксенія Лісна. Моделями виступили 10 особливих дітей. У кожного своя історія боротьби з недугою. Ми дуже раді допомогти цим маленьким дітям, у яких проблемки, і вони з ними прекрасно справляються. Ми хочемо допомогти, підтримати як морально, так і фінансово всім, чим можемо, ми допоможемо. Я думаю, що кожен посетитель має знати об цих дітях, которые очень сильные духом и справляются со своими проблемками.
Працюватиме унікальна фотовиставка до 11 березня. Протягом цього часу усі відвідувачі зможуть побачити світлини маленьких миколаївців, які борються за життя. Ми приглашаємо, звісно, підтримати це движення, да? По возможности предоставлять нам такие площадки, да, где бы мы могли говорить об этой проблеме, о наших детях. Опять-таки, а уже формат, мы подстроимся под любое заведение и под любую концепцию любого заведения. Організатори фотовиставки сподіваються, що до благодійної акції долучаться більше підприємців. Відтак, більше миколаївців зможуть дізнатися про потреби особливих дітей. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Тиждень масниці – свято, яке споконвіку вважалось одним з найсмачніших у самому розпалі. Долучились до стародавніх українських традицій, вирішили і у школі-інтернаті для дітей з вадами слуху. Викладачі та дітлахи готувалися до святкування завзято, адже чекали чимало гостей. Наші діти дуже відкриті, їм подобається. Їм подобається спілкуватися із чуючим світом, із гостями. Ми це робимо для того, щоб привернути увагу громадськості і влади до потреб дітей з вадами слуху. Інтерактивне дійство вирішили розділити на 7 майданчиків, як 7 днів тижня масляної. Причому з відповідними назвами. Понеділок – зустріч, вівторок – загравання, середа – ласунки і так до прощеної неділі. На кожному з майданчиків на гостей та вихованців навчального закладу чекали різноманітні ігри та розваги. Тут і коси із стрічок заплітали, і через чоботи стрибали, і хороводи водили, і навіть влаштували бійку подушками. Анастасія Порлака обрала собі у напарники для двобою найкращу подругу. Ми з ним тесто ротили в первом класі. Вона хороша, добра. Вона зі мною допомагає по одному і другому. І що, ми з ним гуляємося, пообщається, і що, іграємося. Коли билися подушками, хто переміг? Переміг Руся, Руслана. Чимало гостей, які прийшли на свято, також із задоволенням стрибали, бігали та бавились. Чоловіки ж, зрозуміло, взялися випробувати власні сили. У двобої з перетягування канату зійшлись депутати Миколаївської обласної та міської рад. Ви знаєте, я думаю, що обласної депутати і городської знайшли спільний паритет. Тим більше на такому празднику, як Масляниця, тому що це праздник празднує весь народ наш. Він має корні з древніх времен. Ще з Української Русі. Чудесний настрій. Всю Миколаївщину хочу привітати із святом Масляна. Побажати, щоб настрій був на піднесенні, щоб такий день, як сьогодні, був кожного дня на серці усіх наших громадян. Тому ще раз бажаю всім успіху, натхнення, а діточкам позитивних змін в своєму житті. На народні гуляння прийшли почесні гості. Зима, весна і, звісно, масниця. В ролі головної господині заходу виступила вихователька молодших класів Ольга Бандарук. Жінка розповідає, готувалася до свята довго та остраху перед публікою не мала, адже вважає, що в цьому і полягає робота вихователя – вміти розважити малечу. Я вважаю, що дуже добре, що це свято повертається знову у традицію та у культуру нашого народу, тому що діти мають відчувати культуру, мають відчувати, знати традиції наші. Тому з радістю залучаємо до всіх українських свят і масляної в тому числі. Як і годиться, всіх гостей та школярів нагодували смачними домашніми млинцями, пиріжками з різними начинками і, а вже ж, традиційними українськими бутербродами – хліб з салом та солоним огірком. А на завершення, дотримуючись усіх традицій святкування масляної, спалили опудало зими, аби за повір'ями прискорити прихід довгоочікуваної весни. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому в нас всі новини. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв. Бережіть себе та своїх близьких.